У Грузії побили народних депутатів від партії «Єдиний національний рух», лідером якої є чинний президент Михаїл Саакашвілі. Інцидент стався в одному із ресторанів Тбілісі. За словами очевидців, бійка тривала близько 15 хвилин. Хто її спровокував, зараз з'ясовує міліція. Тим часом троє народних обранців приходять до тями у лікарні. Михаїл Саакашвілі вже заявив, що на його прибічників навпали цілеспрямовано. Сьогодні у Грузії дуже легко зробити кар'єру. Достатньо лише напасти на незручного для влади політика та побити його. Тому нас немає дивувати, коли депутатові розбили голову, зламали носа чи руку. Ймовірно, нападникам пообіцяли за це хорошу роботу. Очевидці кажуть, що у ресторані був і сам Саакашвілі, однак він залишив заклад ще до початку бійки.